Десяток вибухів нарахували місцеві в тимчасово окупованому Криму. Їх було чутно в Джанкої, Євпаторії, Чорноморському, Роздонецькому та Сакському районах. І про це повідомляє кримський телеграм-канал «Кримський вєтер». А у Генштабі ЗСУ вже офіційно заявили, що сили оборони вночі завдали успішних ударів по ЗРК С-400 окупантів у районі Джанкоя та двох С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною протиповітряною обороною противника, зазначили українські військові. Ну, а вночі місцеві повідомляли про перекриття руху Керченським мостом, а також писали про 4 потужні вибухи, від яких, цитую, стіни тремтіли. У селі Михайлівка Сакського району синхронно з вибухами зникла і електрика. Окупаційна влада, як завжди, заявила про начебто відпрацювання ППО. Росіяни терміново посилюють оборону Кримського мосту, а також готуються до висадки десанту ЗСУ. Країна-терорист Росія почала активно посилювати захист незаконної споруди. Для цього окупанти встановили додаткові баржі. Про це йдеться в аналітиці військової розвідки Великої Британії у соцмережі X. У британському розвідувальному відомстві проаналізували супутникові знімки та ідентифікували появу 8 барж на південь від Керченського мосту. Варто зазначити, що почали захищати переправу додатковими баржами ще 10 травня, а завершили ці роботи 22 травня. ВРФ сподівається, що такі запобіжні заходи перешкоджатимуть морським безекіпажним дронам атакувати незаконний міст. І також за допомогою барж загарбники, ймовірно, хочуть захистити судноплавний канал. Утім, в британській розвідці наголосили, що попередні захисні конструкції навколо Кримського мосту були пошкоджені штормами, і це знизило їхню ефективність. Крім того, окупанти активно готуються до можливої висадки десанту ЗСУ в Криму. Росіяни намагаються зміцнювати свої позиції на українському півострові. За словами голови Меджлісу кримсько-татарського народу Рефета Чубарова, ворог займається облаштуванням фортифікацій не лише на суші, але й намагається прикрити Крим із моря. Вони проаналізували, що знищуються об'єкти протиповітряної оборони. Ми послаблюємо їхні можливості. Тепер вони очікують на можливого десанту Збройних сил України. Таку вони обрали тактику. Дійсно, зміцнюються фортифікації, які прикривають Крим з моря. Село Рижівка на Сумщині під нашим контролем. Російський прапор, який там був, знищено. Це пропагандистська операція РФ, заявив президент України Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача ЗСУ Сирського. На Сумщині наші сили повністю контролюють ситуацію, продовжується активність російських диверсійних груп, їх знищують і будуть знищувати. За словами голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, те, що відбувається на Сумщині, це не початок того ж, що було на Харківщині. Росіяни спробували промацати оборону в напрямку Рижівки, яка є супутником російського Тьоткіно. І це підтверджують також аналітики мапи Deep State. Активних дій в прикордонні наразі немає. Ну, а кадирівці – це інформаційна армія, ставка зроблена на інформаційну компоненту. Нагадаю, що напередодні ввечері посіпака Путіна Кадиров у своєму телеграм-каналі опублікував відео обстрілів Сумщини та заявив, що нібито російські війська зайшли у прикордонну Рижівку в цій області. Ну, а аналітики пояснюють, що відео вилазки, які показав інставоїн Кадиров, росіяни могли здійснити і в будь-який інший день року, тому що Збройним силам України невигідно тримати це село через географічну проблему, адже в такому разі доведеться контролювати і російське Тьоткіно.